Звідки пішла назва Україна? Коли взагалі з'явилися українці? Наскільки близькими ми є до росіян? До війни історія точно не була пріоритетним питанням для більшості українців. Але зараз все починає змінюватись. І чимало з нас хочуть дізнатися історію власної країни. Це видно навіть з пошукових запитів. Саме тому ми вирішили створити це відео, де коротко, просто і доступно я спробую розказати про те, як з'явилася Україна та українці. Звідки з'явилися козаки, звідки з'явилися князі Київської Русі. І зрештою, чому ми так завзято боремось за нашу свободу. Мене звати Аким Галімов, і це «Реальна історія». Історію будь-якої країни починають від найстаріших археологічних знахідок. На Закарпатті, у стоянці Королево, знайдено найдавніше людське поселення всієї Центральної і Східної Європи зі знаряддями праці первісної людини з каменю і кісток. Вік цього поселення сягає близько мільйона років. Звісно, що ті первісні люди не були українцями, вони навіть не були гомосапіенсами, а та територія не була Україною. Але це знання дає нам інше розуміння. Розуміння того, що життя на наших територіях існувало вже понад мільйон років тому. Пізніше на території сучасної України жили різні племена і народи – трипільці, кімерійці, скіфи, греки, сармати, готи і гуни. А з 4 століття Волинський регіон стає прабатьківщиною слов'ян. Звідки вони з'явилися – велике питання. Існує кілька версій. Серед основних – слов'яни з'явилися в результаті міксу різних племен в цьому та прилеглих регіонах. З 6 по 8 століття відбувається велике розселення слов'ян з надрічок Дністра, Дніпра та Вісли. Приблизно з 5 століття на місці кількох поселень постає місто Київ. Воно розташоване на перетині багатьох торгових шляхів та на березі річки Дніпро. В подальшому Київ відіграє ключове місце в нашій історії, адже саме навколо нього формуватиметься і наша держава. За легендою, Київ заснував князь Кий разом з братами Щеком, Хоривом і сестрою Либідь. Ми спеціально обрали місце запису цього епізоду біля пам'ятника Києву, Щеку, Хориву та їхній сестрі Либідь. Насправді, ми з вами маємо розуміти, що все це лише гарна легенда, тому що реальних доказів існування цих людей досі знайдено не було. Такі легенди пов'язані з кожним великим містом. Наприклад, в Римі розказують, що Рим заснували брати Ромул та Рем, а їх, в свою чергу, на березі річки в Колисті знайшла вовчиця. Але досить легендарних історій. Підемо у 9 століття. Відтоді історію України ми дізнаємося з древніх літописів. У 860 році у Києві править князь Аскольд. Він здійснює перший військовий похід на могутню Візантійську імперію і бере в облогу Царгород. Він же Константинополь, він же сучасний Стамбул. Далі, згідно з повістю минулих літ, у 882 році Аскольда вбиває інший князь – Олег. І тут є цікавий момент. Олег був варязького походження, тобто він приїхав десь з балтійських територій. Скоріше за все, він був вікінгом. Але звідки вікінги з'явилися у Києві? Вони спускалися річками з півночі, щоб грабувати. Очевидно, комусь з цих хлопців дуже сподобався Київ. Настільки, що вони вирішили тут закріпитись, перебивши весь місцевий естеблішмент. З цього періоду навколо міста починає формуватися могутня держава, що має назву Русь. Олега та його родича Ігоря Рюриковича історики вважають вже першими князями Русі. Гіпотез, звідки пішла сама назва Русь, багато. Найбільш реальною видається теорія, що це слово походить від фінської назви веслярів на варязьких човнах – руоці. Взагалі цей зв'язок України та вікінгів дуже цікавий. Дивіться, наприклад, імена Олег та Ольга. Вони походять від скандинавського слова «хельги» – «святий». Або, наприклад, дуже українське ім'я Ігор походить від скандинавського «Інгвар». Проходять тисячі років, але наша історія є безперервною. І ось такі дрібнички, як імена чи географічні назви, нагадують нам про те, який дивовижний шлях пройшла наша країна. Захоплений Київ варяги перетворили на центр міжнародної торгівлі. Вони створюють потужний торговий шлях із варягів у греки, який зв'язав скандинавські країни з Візантійською імперією. У Києві на Подолі, так він існував уже тоді, постійно зупиняються купці, здійснюють продажі та обміни товарів. Економіка міста стрімко розвивається. Одним словом, Київ ставав
дуже багатим містом. У 945 році київський престол переходить до малолітнього сина Ігоря Святослава. Але поки він малий, фактично країною править Ольга, його мама. Вона здійснює на Русі податкову реформу та підтримує зв'язки з Візантією і навіть приймає хрещення. Але один із найбільших внесків в історію нашої країни робить Володимир Великий. У 988 році він робить християнство офіційною релігією Русі і масово хрестить киян. Що це означало в глобальному сенсі? Віра у єдиного Бога робила українські землі частиною європейської цивілізації. Але найбільше християнство стимулювало розвиток наук, адже саме серед ченців на той момент розвивалася писемність. Після християнізації Київ війшов у десятку найбільших міст Європи. Володимир карбує у Києві перші золоті монети, на яких зображає княжий знак – тризуб. В 11 столітті на політичну арену Русі виходить син Володимира – Ярослав Мудрий. Ми, до речі, відтворили його обличчя в одному з наших проєктів «Україна. Повернення своєї історії». За правління Ярослава Мудрого Русь досягає піку своєї могутності. Він будує Софіївський собор у Києві, зводить золоті ворота, відкриває школи та першу бібліотеку, а також укладає перше українське законодавство – «Руська правда». Ярослав Мудрий укладає династичні шлюби, аби встановити та зміцнити політичні та культурні зв'язки з впливовими країнами світу. Його дочки стають дружинами королів Франції, Англії, Угорщини, Норвегії та Польщі. Загалом з родиною Ярослава Мудрого зв'язано близько 60% королівських родин Європи. Таким чином, князь обрав європейський вектор розвитку та зміцнив престиж Русі в очах усього світу. І от тепер, у 12 столітті, ми підходимо до найголовнішого – до назви «Україна». Це одне з найпоширеніших запитань, яке мені ставлять. Чому ми були Руссю, а потім стали Україною? У 1187 році вперше згадується назва «Україна». У київському літописі оповідають про смерть князя, я цитую, «плакала за ним вся окраїна». Ця назва має слов'янське походження і є синонімом до слів «батьківщина» або «своя земля». Не в сенсі російського «окраїна», як любить говорити кремлівська пропаганда, а в сенсі «мій рідний край», тобто «мій шматок землі», «моя земля». Тобто так свою землю називали люди, які жили на Русі. Разом з тим Русь була назвою, яку знали у світі. Найбільш вдале порівняння для розуміння того, звідки пішла назва Україна, я зустрів в книжці історика Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України». Він писав про те, що Україну можна порівняти з Німеччиною. Наприклад, Німеччину весь світ називає «Джомані», а самі німці називають «Дойчленд». Ось так і в нас. Джомані – це Русь, а Дойчленд – це Україна. Просто у 18 столітті, коли Московія привласнила назву Русь, українці все частіше свої території стали називати Україною. І саме так, в часи Козаччини, Україна починає з'являтися на європейських мапах. Протягом 12 століття потомки Ярослава Мудрого та його наступника Володимира Мономаха, руські князі, ведуть міжособні війни за Київ. Адже хто править Києвом, формально править і іншими землями Русі. Правити Києвом означало отримати найвищий статус. У 13 столітті на землі Русі приходить нова держава кочовиків – Золота Орда. Одним з лідерів опору став князь Данило Романович, або, як його частіше називають, Данило Галицький. Він править на територіях Поділля, Галичини та Волині, а в 1239-му – і в Києві. Однак навала величезного монгольського війська упродовж кількох років спопелила більшість руських князівств. Впав і Київ. Тоді Галицько-Волинська держава стає повноправною спадкоємицею Русі, центр якої остаточно переноситься з Києва на захід. На землях Галицького і Волинського князівств продовжувала розвиватися та сама культура, що була у Києві. Там говорили і писали тією ж самою староукраїнською мовою, якою говорили і кияни. У 1253 році римський папа Інокентій IV дарує Данилу Галицькому титул короля усієї Русі. Важливо розуміти, що папа римський просто так корони не роздає. Данила коронували, тому що той захищав Європу на цьому східному кордоні від навали Орди. Правда, є певні паралелі з тим, що відбувається зараз. Державним символом відтепер вже королівства Русь є жовтий лев на блакитному тлі. Ті ж самі кольори через 600 років стануть основними на нашому прапорі.
Тим часом інші князі з роду Рюриковичів, ті, що на той момент колонізували землі на півночі, стають колаборантами Орди. Предки московських правителів, одним з яких був Олександр Невський, повністю визнали владу хана. Більше того, політично вони, так би мовити, вплітаються в Золоту Орду. Московські правителі збирають данину для хана, одружуються з його доньками. Одним словом, Москва з часом стає ментально майже ідентичною із Золотою Ордою, чого не відбувається на наших землях. У 14 столітті рід Данила перервався. Тепер за спадщину Русі борються Литва та Польща. Польські королі відкупили за данину в Орди частину земель Руського королівства. А на Волинь, північні і центральні українські землі, приходить молода, але могутня держава – Велике князівство Литовське. З 14 століття українські міста отримують Магдебурзьке право. Тут впроваджують німецьку правову систему самоуправління міст. Одним із перших міст, де поширили Магдебурзьке право, були Сянік – у 1339-му, Львів у 1356-му, Галич у 1367-му, Кам'янець-Подільський та Луцьк у 1432-му. До 17 століття Магдебурзьке право мали сотні українських міст. Після християнства Магдебурзьке право стало ще одним визначальним фактором нашої історії. Адже саме завдяки Магдебурзькому праву в нас зароджується поняття самоуправління, приватної власності і, зрештою, демократії. Що таке Магдебурзьке право на двох пальцях? Дивіться, містяни, які живуть в місті, самі обирають собі владу. І ця влада визначає якісь правила, за якими живуть ці містяни. Тобто люди напряму визначають для себе правила життя. Це і є демократія та свобода. Глобально люди починають відчувати власну значимість і вирішувати, як вони мають жити, а не чекати вказівки від царя. До речі, цікавий момент. Київ отримав Магдебурзьке право у 15 столітті і прожив з ним аж 400 років. Знаєте, хто його скасував? Російська імперія. Але повернемось в часи ВКЛ. Одним із найбагатших земель Великого князівства Литовського стає Волинь. Більше того, культура Русі починає підкорювати цю величезну державу. Однією з офіційних мов князівства там стає староукраїнська. Архітектура, рукописи, книги, ікони Русі слугують прикладом для литовського мистецтва. По суті, об'єднання земель Русі із Великим князівством Литовським було такою собі федерацією, де русини, так тоді називали українців, визнали зверхність литовського правителя, об'єдналися з литовським військом, але й отримали свободу в самостійному управлінні своїми територіями. У 15 столітті більша частина сучасних українських земель перебуває в складі Великого князівства Литовського і Руського. А частина степів та Крим досі знаходяться під владою спадкоємців Золотої Орди. У 1441 році, отримавши підтримку від литовсько-руської держави, кримські татари, народність, що на той час остаточно сформувалася в Криму, об'єднуються та витісняють Золоту Орду з Криму, Причорномор'я та Приазов'я. Там вони утворюють незалежну державу – Кримське ханство, на чолі з Хаджі першим Гіраєм. Це його знак – Тамгу. Нині ми бачимо на прапорі кримських татар. Згодом на Велике князівство Литовське починає наступ вже Московське князівство. Литовська держава більше не може забезпечувати підтримку Кримського ханства, і кримський хан приймає протекторат від Османської імперії. На українських землях люди чітко розуміли, що вони відрізняються від тих, хто живе на півночі. Говорячи сучасною мовою, вже тоді українці та росіяни були різними народами. Про це свідчить, зокрема, і битви, які відбувалися між Московією та Великим князівством Литовським і Руським. 1514 року стається наймасштабніша битва під Оршею. 15-тисячне литовсько-польсько-руське військо на чолі з руським князем Костянтином Острозьким розбиває 80-тисячну армію московитів. Історії про цю славетну перемогу ширяться всією Європою. Острозького навіть порівнюють з античними полководцями. Московія була подавлена, але згодом війни продовжаться. Зверніть увагу, це дуже важливо. Назви держав – Велике князівство Литовське і Руське проти Московії. Руський князь Костянтин Острозький.
Тобто є одна історія руська, і вона пов'язана з українськими територіями, і є інша територія Московії, яка до Русі не має жодного стосунку. Боротьба з Московією потребувала багато сил, і 1569 року Литва та Польща укладають Люблінську унію та об'єднуються у Річ Посполиту. Три воєводства з числа українських земель відходять під контроль польської корони. Вони отримали особливі права, в тому числі судочинство і діловодство русинською мовою. Зберегли свої титули численні руські князі, які почували себе справжніми володарями. Вони також сприяють розвитку культури. У 16 сторіччі за гроші українських меценатів створюються українські освітні заклади та бібліотеки, налагоджуються друк книжок та видають два переклади Біблії – Острозьку церковнослов'янською та Пересопницьке Євангелія староукраїнською мовами. Те саме Євангелія, на якому сьогодні президенти України під час інавгурації складають присягу на вірність українському народу. На українських землях починає формуватися нове політичне осмислення своєї нації. У русинів є своє право, культура, своя мова та віра, а також своє особливе місце у спільній державі. Наприкінці 15 століття в Україні зароджується козацтво. Важливо зрозуміти, що козаки не з'явилися ні звідки. Ким були ці люди? Вони були боярами та власниками земельних маєтків, тобто вихідцями середнього класу тогочасного суспільства. Перші козацькі лідери, той самий Байда Вишневецький, будівничий першого замку на острові Хортиця, походив із князівського роду, що тягнувся ще з часів Русі. Багато інших козаків так само мали шляхетне походження. Що тут найголовніше? На мою думку, те, що після Русі наш народ з наших територій нікуди не зникав, а просто проходив різні етапи еволюції суспільства. І ті самі процеси відбувалися і в інших європейських країнах. Приїжджі мандрівники пишуть, що запорізькі козаки розмовляють мовою Русі і в переважній більшості є русинами, тобто українцями. Козаки формують військово-політичне об'єднання – Військо Запорізьке з центром у Запорізькій Січі. Своїх кошових отаманів козаки обирають шляхом виборів або голосування. Це є продовженням традицій української демократії, які зародилися ще в часи Магдебурзького права та Великого князівства Литовського. Тим часом на українських землях, що знаходились під контролем Речі Посполитої, на державні посади приходять нові люди, переважно з Польського королівства. У їхні руки потрапляють судові органи, і це призводить до утисків українського населення. Козацтво, яке польський король залучав до участі в майже безперервних війнах, не завжди отримувало обіцяну платню і вольності. Обороняючи державу, козаки прагнули до зрівняння у правах зі шляхтою, але ці прагнення не були підтримані. Саме через це у 1648 році починається війна під проводом козацького гетьмана Богдана Хмельницького. Зручившись підтримкою кримського хана Ісляма III Гірая, Хмельницький здобуває славетні перемоги над польським військом під Жовтими водами – Корсунем, Пилявою та Зборовою. Це призводить до укладання Зборівського договору між королем Речі Посполитою Яном II Казимиром та гетьманом Хмельницьким у 1649 році. Згідно з угодою, польський король визнав самоврядність нової української козацької держави – Гетьманщини. Однак обидві сторони не були задоволені досягненням. Через це Богдан Хмельницький шукав союзу із різними країнами, які готові були підтримати молоду державу в битві за незалежність. Окрім Кримського ханства, Османської імперії, Швеції та Трансильванії, Хмельницький встиг у 1654 році укласти антипольський військовий союз із Московським царством, підписавши березневі статті у місті Переяслав. Але навіщо Хмельницький взагалі пішов на союз з Московією? Коли ми дивимось на все це з позиції сьогодення, здається, що це ледь не зрадництво. Але це не так, це невірне трактування історії. Важливо розуміти, що в ті часи самостійної України в такому розумінні, як ми її розуміємо сьогодні, ще не існувало. І Хмельницькому доводилося виборювати місце під сонцем для країни, яка тільки набувала політичних образів. Це дуже непростий процес, особливо коли і зліва, і справа від тебе потужні імперії, які готові роздерти тебе на частини. Тому положення Хмельницького було складним, і він робив все, що міг в той час. Тим не менш, вже скоро дороги Хмельницького та московського царя розійдуться назавжди. Тому що всього за два роки, у 1656-му, Москва розриває союз із Гетьманщиною, уклавши з Річчю Посполитою Віленське перемир'я.
Однак після смерті Хмельницького довгі століття російські правителі використовуватимуть цей невдалий короткочасний союз як інструмент пропаганди. Мовляв, Україна і Росія тоді воз'єдналися в один народ. Хмельницький по факту був одним з творців української держави. Його наступники, аби зберегти Гетьманщину, підписували договір із московськими царями, в яких мусили постійно поступатися правами та вольностями держави. Згодом одна частина Гетьманщини перетворилась на політичну автономію Московського царства, а інша залишилась у складі Речі Посполитої. У 1687 році до влади приходить гетьман Іван Мазепа. Він був надзвичайно освіченим та заможним чоловіком, знав декілька іноземних мов. За правління Мазепи Гетьманщина стане розвиненою, багатою державою європейського зразка. Протягом 20 років на українських землях не буде жодної війни. Мазепа запроваджує нову митну систему, встановлює панщину лише в 2 дні на тиждень, спонсорує українську освіту та мистецтво, відбудовує десятки церков і соборів. Недарма у народі казатимуть, від Богдана до Івана не було гетьмана. Проте Гетьманщина все ще перебувала у васальній залежності від Московського царства. Під час Північної війни постала загроза вторгнення шведів на українські землі. Московський цар відмовився прислати війська на захист Гетьманщини. Тому в жовтні 1708 року Іван Мазепа укладе союз зі шведським королем Карлом XII, аби захистити наші землі та відновити незалежність Гетьманщини. Проте вже у червні 1709 шведське військо програло московитам битву під Полтавою. Карл XII і Мазепа разом зі своїми військами змушені відступати. За кілька місяців один із найвеличніших гетьманів України помирає у місті Бендери. У 1764 році імператриця Катерина ІІ ліквідовує посаду гетьмана, а у 1775 році окуповує землі війська Запорізького. 16 червня російське військо повністю знищує Запорізьку Січ. Невдовзі, 1783 року, Російська імперія захоплює півострів Крим та ліквідовує Кримське ханство. Знехтувавши всіма політичними угодами, Катерина ІІ за власним волінням знищила будь-яку самостійність України та Криму. З політичної автономії окремі країни перетворюються на частину Росії. Після 1773 року Річ Посполиту тричі ділять між собою Австрія, Прусія та Росія. Більшу частину українських земель, правобережжя приєднують до складу Російської імперії, а Буковина та Галичина разом з частинами Волинського та Подільського воєводств відходять Австрії. 19 століття було важким періодом, тому що в цей період Україна не мала військової потужності для того, щоб боротися за незалежність. Але це зовсім не означає, що України в той час не існувало. Якщо є потужна енергія і вона не може знайти вихід в одному місці, вона починає пробуватися в іншому. Саме в цей період у 19 столітті починають з'являтися великі українські письменники. У 1798 році в Петербурзі видають частину поеми Івана Котляревського «Енеїда». Перший твір написаний розмовною українською мовою. У 1840-му друкують перше видання Кобзаря Тараса Шевченка, а 1848 року у Львові випускають першу в історії газету українською мовою під назвою «Зоря Галицька». У 1860-х Павло Чубинський та Михайло Вербицький напишуть майбутній гімн «Ще не вмерла Україна». І вже слідом за культурою з'являються і перші політичні організації. У Києві підпільне Кирило-Мефодіївське братство, у Львові – легальна головна Руська Рада. Їхніми членами стають українські митці, письменники, публіцисти, науковці. Членом Кирило-Мефодіївського братства був і провідник українського відродження Тарас Шевченко. У відповідь російські імператори посилюють утиски української мови та культури, забороняють друк книжок, освіту українською, використання мови в культурній сфері. Найжорсткішими розпорядженнями були Валуївський циркуляр та Емський указ. А далі через кожні 3-5 років виходять нові і нові накази, що викорінюють нашу мову та культуру. Тим часом в Австро-Угорській імперії у 1890 році була створена перша на західноукраїнських землях Русько-Українська радикальна партія, яку очолив Іван Франко.
Посли цієї партії представляли інтереси українців у Галицькому Сеймі та Віденському парламенті. Саме завдяки людям, які у 19 столітті зберегли нашу культуру, мову та національну ідею, Україна у 20 столітті отримує шанс стати повноцінною державою зі своїми кордонами, законами та урядом. Під час Першої світової війни внаслідок більшовицького перевороту розпадається Російська імперія. 1917 року були утворені Українська та Кримська народні республіки. УНР проіснував 4 роки. У березні 1917-го її очолив історик Михайло Грушевський. За його керівництва 22 січня 1918 року в Києві ухвалюють четвертий універсал Української Центральної Ради. Цей документ проголошує Українську Народну Республіку самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. А влада передається народові України. 29 квітня 1918-го стається державний переворот. УНР перетворилася в українську державу під протекторатом Німеччини на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським. Він проводив дієві економічні реформи, прийняв закон про державне громадянство України, а також надзвичайно опікувався українською культурою та освітою. Проте гетьмана підвела його зовнішня політика. Коли Німеччина програла у Першій світовій війні, гетьман Скоропадський втратив підтримку і мав намір вступити в союз із антибільшовицькими росіянами, як би сказали сьогодні, з російськими лібералами. Довідавшись про це, війська директорії УНР займають Київ і повертають собі владу. Директорію очолює Володимир Винниченко. 22 січня 1919-го на Софіївському майдані у столиці проголошують акт злуки УНР та ЗУНР. Українські історичні території, Західна і Східна, нарешті воз'єднаються в єдину державу. У лютому 1919-го головою директорії стає Симон Петлюра. Він очолить військове протистояння більшовикам, які намагатимуться відновити російську владу в Україні. За час існування УНР було зроблено чимало. Запроваджено державний герб тризуб і національну валюту – гривню. Визначено чіткі кордони держави. Влада УНР вибудовувала дипломатичні відносини більше, ніж з 20 країнами світу. Важливо розуміти, що весь цей час продовжувалась війна з росіянами. І наприкінці 1920-го більшовицькому війську все ж таки вдається захопити Україну. А уряд УНР на чолі з Петлюрою вимушений виїхати за кордон. Тим не менше, мало хто знає, але уряд УНР в екзилі проіснував аж до 1991 року. Але повернемось на початок минулого століття. У 1922-му Україна таки стає частиною СРСР. Чому це все ж таки була окупація? Тому що навколо терміну радянська окупація завжди точиться багато дискусій. Тому що люди, насправді, не обирали цієї влади і вони її не хотіли. Просто подивіться на статистику селянських повстань, які на той момент відбувалися в Українській Радянській Республіці. Саме тут, з усього СРСР, їх було найбільше. Розуміючи цей спротив, у 30-х роках при владі Сталіна розпочинається тотальна русифікація та геноцид української нації. Відбуваються численні вбивства, ув'язнення, депортації. У південні та східні регіони масово заселяють росіян. Під час Голодомору та Великого терору будуть знищені тисячі національних, культурних та духовних діячів. Їхнє покоління війде в історію під назвою «Розстріляне відродження». Допоки на східних, південних та північних землях України продовжується масова радянізація, на українському заході, що перебуває під контролем Польщі, розгортається нова хвиля визвольного руху опору. 1929 року починає свою діяльність організація українських націоналістів. Вона швидко росте та набирає сили. Одним із найвідоміших лідерів ОУН стає Степан Бандера. Лютий 1940-го ОУН розділяється на дві частини – традиційну під проводом Андрія Мельника та революційну під проводом Степана Бандери, яку підтримують більшість членів ОУН на українських землях. 22 червня 1941-го нацисти починають окупацію СРСР, а уже 30 червня ОУН революційно проголошує у Львові акт відновлення української самостійної держави. Повстанці сподівалися отримати підтримку від німців, але цього не сталося.
Невдовзі нацисти почали арешти. В концтабір потрапив і сам Степан Бандера. За рік, 14 жовтня 1942 року, бандерівська ОУН створює Українську повстанську армію, перші загони якої формує Тарас Бульба-Боровець. 1944-го ОУН та УПА об'єднують зусилля у підпільній боротьбі з німцями та більшовиками та засновують Українську головну визвольну раду. Активна підпільна діяльність УПА триває аж до 1950-х років. Радянська влада полює на повстанців та масово ув'язнює їх. 2 вересня 1945 року закінчується Друга світова війна. Більшовики повертають собі контроль над радянською Україною, приєднують до республіки західні українські землі. 19 лютого 1954-го Президія Верховної Ради СРСР видає указ про передачу Кримської області зі складу Радянської Росії до складу Радянської України. У 1960-х з'являються шістдесятники та дисиденти, які боронять українську мову та культуру, ведуть правозахисну діяльність, а також поширюють інформацію про злочини радянської влади за кордон. Безперервний опір українців призводить до проголошення Декларації про державний суверенітет України 16 липня 1990 року. Тоді країна отримала право на самоуправління. Проте радянська влада хотіла підписати новий союзний договір – пом'якшену форму колонізації. Це призвело до масових протестів. Українські студенти розпочали революцію на граніті, а донецькі шахтарі влаштували загальнонаціональний страйк. Нарешті, 24 серпня 1991 року, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки ухвалює акт проголошення незалежності України. Фінальним акордом стає загальнонаціональний референдум, проведений 1 грудня 1991 року. На ньому 90% або ж 28,8 мільйонів українців підтримали незалежність України. Незалежність отримує найвищий легітимний рівень. А 22 серпня 1992 року президент УНР в екзилі Микола Плав'юк склав повноваження Державного центру УНР і проголосив Україну правонаступницею Української Народної Республіки. У 21 столітті українці, відстоюючи свої права і свободи, здійснюють дві революції на Майдані Незалежності у Києві. Помаранчеву в 2004-му та Революцію Гідності взимку 2013-2014 років. Під час обох революцій ми протестували проти фальсифікацій та диктатури проросійського екс-президента Віктора Януковича. Проваливши спробу закріпити кремлівську маріонетку в кріслі президента України, у тому ж 2014-му Росія розпочинає нову війну на наших землях. 20 лютого Російська Федерація анексує півострів Крим. У квітні почне окупацію Донецької та Луганської областей. А за 8 років, 24 лютого 2022 року, здійснить широкомасштабне вторгнення в Україну. Ми з вами є учасниками цих подій, які, я певен, стануть переламними в історії України. Як бачимо, історія української держави – це тисячолітня історія боротьби народу за свою ідентичність та незалежність. Лінія нашого розвитку безперервно тягнеться з найдавніших часів. Київська Русь, Велике князівство Литовське, козацтво, культурний спротив у 19 столітті, збройна боротьба у 20 столітті, війна у 21. Сьогодні ми говоримо в Україні тією мовою, якою говорили тут тисячу років тому. Наші імена пов'язані з вікінгами з одного боку, наші прізвища часто пов'язані і походять від козацьких прізвищ. На мою думку, саме для цього і потрібно знати нашу історію, для того, щоб краще усвідомлювати себе і своє коріння, і свою країну. Тримаємось!